Рак молочної залози посідає перше місце серед жіночих онкозахворювань, і кількість хворих на цю недугу в державі невпинно зростає – на 5% щороку. Ця хвороба нині випередила серцево-судинні недуги. За даними статистики, щороку в Україні виявляють 15,5-16 тисяч нових випадків раку грудей у жінок. На Тернопілі ця цифра становить 300 випадків. В Тернопільській області 46 на 100 тисяч випадків виявляють хворих, які мають рак молочної залози. Запущеність складає понад 10%. Смертність від цієї хвороби складає 25 випадків на 100 тисяч населення. Звичайно, це є досить великий показник. І помирають до року з вперше виявлених раком молочної залози. Це 9% хворих. От в онкодиспансері в рік виявляють понад 250 хворих з перше встановленим діагнозом рак. У першому хірургічному відділенні обласного онкодиспансеру в основному лікують хворих з пухлинами молочної залози. За рік тут проводять понад 800 операцій, з них 150 – із видалення злоякісних пухлин молочної залози, решта – із видалення доброякісних пухлин. Самообстеження має велике значення в виявленні пухлин молочної залози. Чим скорше людина звертається до лікаря за допомогою, за консультацією, за обстеженням, тим скоріше можна виявити пухлину, встановити, на якій стадії вона є, чи вона є доброякісна, чи вона є злоякісна. Але потрібно знати, що не всі пухлини є злоякісні. Є пухлини молочних залоз і доброякісні, і злоякісні. Чомусь люди зразу, як приходять в онкологічний диспансер, то вони думають, що всі приходять з злоякісними пухлинами. В принципі, доброякісні пухлини зустрічаються в більшості в молодому віці. Це фіброаденоми, ліпоми, кісти молочних залоз та мастопатії. Кожна четверта жінка в нас в Україні має мастопатію. Тож не треба хвилюватися, а наоборот, краще звернутися за лікарем. Є фактори ризику виникнення пухлин молочної залози. Перше. Це захворювання по гінекології, захворювання щитовидної залози, наднирників. Друге – це ранні місячні, пізні настання клімактеричного періоду, клімаксу. Це ранні аборти, це пізня перша вагітність після 30 років. Ожиріння, малорухомий спосіб життя. Останнім часом рак молочної залози значно помолодшав. Почастішали випадки діагностування недуги у жінок віком до 30 років. Колись, якщо ми обстежували молоду жінку в 25 років і не хвилювалися, що там може бути якась злоякісна пухлина, то минулого року в віці від 25 до 29 років у нас виявлена вже одна пацієнтка раком молочної залози. В 2010-2011 році дві пацієнтки. Це означає, що рак молочної залози дуже омолоджується. І всім від 18 років потрібно обов'язково проходити обстеження в лікаря-мамолога. Від 18 до 40 років потрібно проводити щорічно УЗД обстеження молочної залози і обов'язково повинен оглянути лікар-мамолог. Вже після 40 років, від 40 до 50 років, проводять мамографічне обстеження молочних залоз. Мамографічне обстеження варто робити від 40 до 50 один раз у 2 роки. А після 50 років щорічно, раз в рік, робиться мамографічне обстеження. Склалася усталена думка, що рак – це тавро, невиліковна недуга. Рак має різноманітні форми, тому один лікується, а інший – ні. Багато пацієнтів, яких прооперували онкодиспансері, живуть і працюють. Проте у понад третини хворих рак молочної залози діагностується на кінцевих стадіях. Часто пригнічений психічний стан впливає на результати лікування. Хвороба лікується в 90% випадків.
При першій стадії йде повне вилікування. П'ятирічне виживання понад 90%. Чим скоріше хвора являється на лікування, чим скоріше в неї виявляється пухлина, тим краще лікування. Дуже багато людей є, які приїжджають, і 30 років тому були такі операції обширні, де забирали повну всю молочну залозу, і понад 20 років. Звичайно, це дуже приємно бачити такий результат лікування. І людина забуває про те, але вона просто йде вже до свого лікаря, до свого спеціаліста за порадою, за якимось другим лікуванням. Тому, наголошуємо, все-таки потрібно лікуватися і виконувати всі призначення лікаря. Ніколи не можна падати духом, а наоборот триматися міцно, тому що хвороба любить тих людей, які постійно плачуть, які постійно переживають. Потрібно бути оптимістом, і ті оптимісти дійсно виліковуються, і все у них добре. Тернополянка Ольга, назвемо її так, 14 років тому дізналася, що онкохвора. Це була для мене велика трагедія. Я була дуже в шоці. Я не хотіла взагалі перевірятися. Я не хотіла йти до цього лікаря. Мені сказали піти до Романа Даниловича, якщо я не... Тобто пропонували лягти на обстеження, я не захотіла. Мені сказали зустрітися з Романом Даниловичем, я не пішла, але я побігла зразу до професора, тут Володимир Іванович, такий Дрижак. І він мене оглянув, я все мала надію, що він мені скаже, що зі мною нічого немає, але він сказав, що я серйозно хвора. І я вже буквально на другий день почала лікування, тобто зустрілася з Романом Даниловичем, і мені зразу почали лікування, тому що відзволікати не можна було жодної хвилини. Ну, оперувати мене не оперували, бо в мене така форма, що оперувати не можна. І консиліумом лікарів вирішив, що я буду лікуватися консервативно. Лікувалася довго, майже цілий рік. Потім таке наступила ремісія, все було нормально, але постійно приходила на обстеження. Ну, дякувати Богу, що я кажу, що це тільки можна дякувати Богу, що так сталося, що мені Бог послав таких лікарів, які правильно поставили діагноз, які зуміли мене правильно полікувати, бо я завжди, коли йду сюди на обстеження, а дуже часто я ходжу, я чемна пацієнтка, скільки потрібно, стільки приходжу, як мені лікарі кажуть, так я роблю. Я спочатку йду в церкву, молюся, сповідаюся, приймаю святі тайни, молюся за лікарів, прошу, щоб Бог дав їм розуму правильно поставити діагноз, правильно мене перевірити, тому що лікарі, не в обіду їм сказано, вони є жертвою, вибачте, є... знаряддям в Божих руках. І якщо ми будемо вірити і будемо просити Бога, то лікар тоді правильно полікує. І взагалі в цій хворобі треба дуже вірити лікарю, мати віру, взагалі сильну віру, мати треба виздоровлення, тому що страх спочатку наступає, а потім, якщо людина знає правду, вона опановує себе, бере себе в руки, просить Бога, постійно молиться, звертається до лікарів, і лікування можливе, можливо вилікуватися. Мені час від часу приходиться проходити лікування профілактичне. Це капання хімій, було навіть два рази променева терапія в лікті. І так постійно під обстеженням лікарів, постійно я от тримаюся. За тих 14 років ваш стан не погіршився? Ні, мене постійно підтримують лікарі ремісію. Постійно ми, дякуючи також, що в нас така є хороша узидист Ольга Анатоліївна, яка постійно навіть підказує, каже, треба вже робити хімію, не треба робити хімію, тоді йдемо до Оксани, йду до Оксани Романівни, і з Оксаною Романівною вирішуємо, потрібно це чи ні. Ну, це постійно так от треба його постійно ту хворобу прибивати, щоб не було гірше. Часто жінки зволікають із лікуванням через страх втрати грудей. Як наслідок, це і стає причиною їх видалення. На Тернопільщині діє державна програма, за якою такі жінки раз у півтора року можуть безкоштовно отримати протези молочної залози, спеціальні ліфи для її кріплення і компресійні рукави. Що для цього потрібно? В поліклініці, якщо жінка оформляє групу, вона йде на МСЕК. Тобто тоді вже заключення МСЕК, висновок, програма реабілітації. Крім цього, копія паспорта, копія ідентифікаційного коду. І з цими документами вона йде в Совбез. Якщо жінка групу не оформляє, тобто вона знову ж таки йде в цю саму поліклініку, направлення від лікаря, заключення ЛКК, копія паспорта, копія ідентифікаційного коду. І в Совбез. В Совбезі видається оригінал направлення, з яким цим оригіналом направлення жінки приходять до нас на протезування.
Тут підберуть протези молочної залози згідно із анатомічними особливостями тіла. Протези бувають різних типів, різних видів. Вони можуть бути трикутної форми, вони можуть бути краплевидної форми, вони можуть бути серцеподібної форми, а також асиметричні, тобто на праву сторону або на ліву сторону. Знову ж таки, протезики є різної повноти, тобто повнота може бути А, Б, С, Д. Ось. І різних розмірів, починаючи від першого, закінчуючи 11-тим розміром. Ось. І це все, коли жінка до нас приходить, ми її обміряємо. Перш за все підбирається лів під здорову грудь. А тоді вже, коли ми це підібрали, нам візуально видно, як виглядає жінка, і вже потім ми підбираємо, звичайно, протезик. Підбираємо до того часу, поки жінка не каже, я задоволена, все нормально, це мені підходить. Оскільки рука в мене поповніла, ну, лімфостази руки, то є ще такий рукав, який не дає можливості розбухати тій руці. Ну, просто в спеку трошки важко носити, бо рука себе погано почуває. А так потрібно його практично, його треба носити цілий день, цей рукав, на ніч тільки знімати. А так надівати він досить добре допомагає, цей рукав для руки. Термін придатності таких протезів – 2 роки. Уже від січня опротезовано 100 жінок із прооперованих 2,5 тисяч. Є жінки, які прооперовані і вже з протезом живуть 20 років, 22 роки. У мене недавно була бабуся, яка виховала своїх внуків. Тобто це не є для неї ніякою проблемою, вона так живе. Якийсь певний період часу вона це пережила, це так сталося, знаєте. Ось. А станом на сьогоднішній день вона абсолютно нормально себе почуває, і у неї все нормально. При найменшій підозрі на патологію грудних залоз необхідно негайно звернутися до мамолога чи онколога. Пам'ятаємо, зволікання із кваліфікованою консультацією, байдуже ставлення до свого здоров'я призведе до його втрати. Успіх лікування залежить від часу виявлення хвороби.